Бойовики 8 разів порушили режим припинення вогню на Донбасі. Один боєць був поранений. У той же час Росія продовжує нарощувати свої десантні сили в Азовському морі. У цих умовах українські військові відпрацьовують можливі сценарії протидії одразу по декількох напрямках. Руслан Сміщук разом із командувачем ООС Сергієм Наєвим побачив, як все відбувається на власні очі. Ранок, домінуючі висоти над Широкінем. Розбите селище, як на долоні. Саме звідси командувач ООС Сергій Наєв починає перевірку готовності приморського напрямку. Додаткових сил і засобів на посилення немає потреби. На даному етапі потреби немає. Прийняв. Невдовзі на підступах до селища починається черговий обстріл армійських позицій. Зараз ми чуємо якусь стрільбу. Зараз проходять обстріли. Черговий раз підказує те, що противник знову ж провокує, обстрілює наші позиції. Хоча напружуватися, ситуація тут починає вночі. Активний більшість обстрілів триває в вечірні години. Тоді, після того, як виїжджають представники ОБСЄ з зони відповідальності, тривають провокаційні обстріли. Ну а що розвідка там? Чи немає там скупчення техніки? На сьогоднішній день немає. Це один із потенційно небезпечних напрямків для захоплення ворогом Маріуполя. Ми розглядаємо декілька сценаріїв наступу російсько-окупаційних військ. Одним із загрозливих напрямів є Новоазовськ, Маріуполь. За даних погодних умов будуть широко використовуватися асфальтове покриття. Дуже важливо тут, на цій місцевості, організувати роботу всіх складових. А найкращою якраз і є ця траса, що йде з російського кордону до Маріуполя. Після перевірки підступів до міста командувач ООС пересувається до порту. Звідси на патрулювання виходить корабель маріупольського загону морської охорони «Донбас». Крізь крижані поля Азов вже починає замерзати. Корабель йде вздовж узбережжя. Наразі блокада українського Приазов'я частково знята, Маріупольський порт працює. І якщо ви подивитесь ось туди, там ви побачите на якорній стоянці два суховантажника. На даний час судна, які блокувалися в Керченській протоці, розблоковані. За останню добу 5 суден зайшли в Маріупольський порт. Командувач розповідає, за час ООС росіяни двічі входили в 12-мільну зону. В першому випадку була висунута артилерійська батарея, наведена на відповідний корабель і була передана вимога щодо покидання меж президентської лінії. Так само вчинили і другого разу, коли була піднята пара літаків бойових, які здійснили обльот навколо зазначеного військового корабля, який також негайно покинув президентську лінію. Наразі акваторія від росіян вільна. Ворожі десь сюди спостерігаються? Не виявлено. Після того командувач переїжджає до одного з резервних підрозділів швидкого реагування. В них надважливе завдання. Якщо буде така дія зі сторони Російської Федерації, відбити висадку, тобто не дати висадитись десанту противника на узбережжі. Підрозділ отримує завдання та швидко висувається до зазначеного квадрату. Підсумовуючи перевірку сил приморського напрямку, Сергій Наєв повідомляє, що зараз росіяни підвищують кількість свого десанту на Азові, тож українські військові теж готуються. Сили, які призначені для протидесантної оборони, вони в достатній кількості для того, щоб відбити повністю морський десант противника з урахуванням тих засобів морської піхоти і плавальних засобів, які є у Російській Федерації в районі Азовського моря, навіть з урахуванням посилення, яке здійснюється прямо зараз. З Приазов'я Руслан Сміщук, Дмитро Раскольніков та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер».